У Дніпрі побили 14-річну дівчину. Свідки кажуть, нападники теж підлітки. Одна лупцювала, ще двоє спостерігали. Сталося це близько 5-го вечора на Слобожанському проспекті. На місце виїхала Оксана Марченко. Ми живемо от в цьому під'їзді. Вот здесь вот Лиза играла с детьми, с малышами. Буквально под нашими окнами все это происходило. Девочка, подросток, взяла ее за волосы. Волосы дочки накрутила себе на руку, начала избивать. По лицу давала пощечины. Потом она ее за волосы стянула. Уже на землі, розповідає мати побитої, нападники лупцювали 14-річну Лізу ногами, стрибали її на живіт та били по обличчю. Свідками цього стали друзі дівчини. У дитини був шок. Тобто, коли вона мені розповіла, вона була мама. Я кажу, ми навіть не знали, що робити взагалі, тому що такої ситуації ніколи в нас не було. Підлітків відігнали сусіди. Закривавлену дівчинку привели додому та викликали швидку. У неї була закрита черепно-мозкова травма, сотрясення головного мозку і множество ушиби м'яких тканей голови, туловища, конечностей, ушиб поясничного отдела позвоночника. Сейчас состояние ребенка улучшается, она обследована, получает восстановительную терапию, никаких опасений за ее жизнь нет. Той день Ліза згадує неохоче, каже, нападників не знала, за що били, не здогадується. Вони проходили мимо, просто показали їм язик. Ця дівчинка розвертається, спросила, це мені? Я говорю, ні, це дітям. Вона підходить ззаді, бере за волосся, стаскиває лавочки, починає бити ногами. Уже у лікарні мама Ліза не може стримати сліз, каже, тільки нещодавно дочка перемогла рак. Вона її якраз била в ту ногу, яка оперирована чотирижди. У лікарні школярка пробуде щонайменше до кінця тижня. Далі на неї чекатиме ще психологічна реабілітація, кажуть медики. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження за нанесення легких тілесних ушкоджень. Це попередня правова кваліфікація. Більш детально можна буде говорити після проходження судмедекспертизи потерпілої. Наразі ми з'ясовуємо всі подробиці даної події, опитали свідків. У поліції вже є більш детальніша інформація, хто може бути причетний до скоєння даного злочину. Хто та за що побив дівчину, поки що у поліції не можуть сказати. Мама ж дівчинки провела власне розслідування. На наступний день своїми силами я почала збирати інформацію о групі лиц, які приймали участь в цьому збиєнні. Вот, я узнала, що це був 15-літній подросток, дівчинка, учениця 9 класу. Всю інформацію, яку я добила сама своїми силами, я передала в ювенальну поліцію. За скоєний злочин нападникам загрожує штраф 850 гривень. Оксана Марченко, Євген Дрозд. Деталі.